вітаємо з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Вівторок, 300-й день Великої війни. І 300-й крок до нашої перемоги. Про головне на цю годину дивіться далі. Енергонегода не робить погоди. Дніпровські б'юті-майстри працюють попри відсутність світла, води і опалення. Свині невинні. Як переживає блекаут підприємство з переробки м'яса у Дніпрі. Англійський пудинг, німецький штолен, французьке поліно та італійський панфорте. Який він? Рецепт найсмачнішого різдвяного кексу. І про це та інше більш детально. Цю ніч окупанти вкотре тероризували Нікопольщину. Під прицілом рашисти тримали дві громади – Мирівську та Покровську. По них тричі цілили з важкої артилерії. Туди прилетіло понад 20 снарядів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Внаслідок обстрілів понівечені з десяток приватних будинків та господарчих споруд, також пошкоджені газопроводи та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. На Дніпропетровщині за рішенням «Укренерго» сьогодні, 20 грудня, діють екстрені відключення світла. Планові графіки не дійсні, поки ситуація не стабілізується. Енергетики і екстрені служби роблять це можливе для скорішої стабілізації ситуації. Немає світла, немає води, немає води і світла, немає тепла. Про ситуацію з водопостачанням та опаленням у Дніпрі розповів заступник міського голови Михайло Лисенко. За його словами, наразі проблем з водою в місті немає, всі об'єкти запущені. Перебої лише на декількох ділянках лівобережжя. Що стосується котелень, то всі вони справні. Не функціонують лише декілька прибудинкових котелень у центральному районі Дніпра. Якщо немає електроенергії, то водоканал не може подати воду на те же самые котельные, поскольку мы в этом году впервые, учитывая такую сложную ситуацию, начали добавлять специальный раствор в систему отопления для того, чтобы на случай полного блэкаута, чтобы у нас не повторился Алчевск. Особых гарантий того, что все будет прекрасно, сказать никто не может, то есть, но это риски сократит в десятки раз. Если нет воды, как я сказал, нет тепла. Дніпрян також закликають запастися водою. За словами міського голови Дніпра, набрати треба хоча б по 30-40 літрів на родину. Енергонегода не робить погоди. Щодня російські окупанти намагаються залишити українців без світла. Та Дніпро продовжує жити і працювати наперекір ворогу. Тримають стрій магазини, фітнес-клуби, салони краси, кав'ярні. І хоч деякі заклади йдуть на канікули, більшість своїх клієнтів напризволяще не залишають. Працюють і на генераторах, і на доброму слові. Своїми незламними лайфхаками діляться з нашими журналістами вигадливі дніпровські б'юті-майстри. Вірили в краще, проте готувалися до гіршого, говорить співвласник барбершопу Євген. З першим масовим знеживленням 23 листопада впоралися швидко. Безперебійне світло повернули собі вже наступної доби. Ми перейшли на генератори і намагаємось створити таку ж саму атмосферу нормального життя, навіть при відсутності світла. Відтепер перебої із живленням барбершопу не страшні. На якість та вартість послуг енергонегода не вплинула. Майстри молодці, всі ми трошки маємо викручуватися в цій ситуації, але сервіс і та послуга, яку робили завжди, вона була на вищому рівні. Та генератор не всесильний. Його не можна перевантажувати. Аби гуркітливий помічник подолав темряву, зайве освітлення у барбершопі вимикають, а техніку використовують по черзі. Багато пристроїв вони на акумуляторах і завдяки тому, що є світло інколи, ми можемо підзаряджатись, і у нас є багато повербанків і все інше, для того, щоб ми накопичуємо енергію, потім її використовуємо не тільки від генератора, а ще якусь можливість підзарядки всього іншого. Життя на генераторі – розкіш не з дешевих. Часом доводиться працювати в нуль, каже Євген. Та й знайти для нього місце не так уже й просто. У барбершопі завчасно домовилися із сусідами, а за потреби своєю електрикою готові заживити й інших. Ось Тетяна у своєму салоні краси такий генератор поставити не може. Локація примхлива. Цокольне приміщення, ми знаходимося в житловому будинку, і тут є технічні складності, як підключити, де його ставити, як за ним піклуватися, тому
вирішили поки обійтися без генератора. Та салон працює навіть без світла. Для майстрів темрява – не перепона. Коли вимикають світло, ми працюємо за допомогою павербанку, лампа, яка підключається до павербанку, і сушильна лампа для нігтів, яка теж підключається до павербанку. Знімаємо старе покриття за допомогою пилки. До умов у темряві підлаштувалися й косметологи. Коли вимикають світло і апаратні процедури стають неможливими, для нас, сучасних косметологів, взагалі це не дуже велика проблема, бо все ми робимо своїми руками і даємо нашим клієнтам якусь альтернативу. Та найважче доводиться перукарям. Без світла ніяк сушити волосся. Та й тут вигадливі майстрині знайшли вихід. У нагоді стають сухі шампуні. Так, нам темрява не страшна. Ми можемо робити укладку на сухі волосся. Люди заряджають мобільні телефони, а я переживаю за Дайсон, щоб він завжди був заряджений. Через постійні знеструмлення нових клієнтів поменшало, жаліються б'юті-майстрині. Та постійних не розгубили. Багато салонів закрилися, тому що немає світла, а я обираю цей салон, тому що він може працювати навіть без світла. Така якість залишилась такою, якою була. А коли, якщо я змерз, я можу прийти, мені дадуть ковдру. Працюють, підтримують економіку, творять красу. А ще незламні дніпровські б'юті-майстри піклуються не лише про своїх клієнтів. Салон краси в цокольному приміщенні зараз є великою перевагою. Ми безпечно можемо працювати під час тривоги. Завжди запропонуємо тепле місце просидіти тривогу всім людям, які можуть до нас спуститися, посидіти під час тривоги і запропонуємо їм завжди чашку гарячого чаю або кави і тепле місце. Якщо в нас є можливість, в нас є послуги прийти, зарядити телефони, гаджети. Ми відкриті, будь ласка, кому потрібно прийти, зарядити гаджети, все інше, ми задоволені, допоможемо на цьому питанні. А щоб енергонегода не робила погоду й вам, бажають Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Свині невинні. У Дніпрі підприємство з переробки м'яса без світла і води провело 4 доби. Такі наслідки масованої ракетної атаки рашистів по енергооб'єктах України 16 грудня. Ворожі нападки звели технологічний процес на м'ясокомбінаті «Собаці під хвіст». Виробничі лінії та морозильні камери не працювали. У цеху холоднеча. А свини довелося утримувати до появи світла. Як підприємство, що забезпечує свининою 50% споживчого ринку Дніпропетровщини, переживає нестабільність електропостачання. Далі в сюжеті. Ці паці подолали шлях у 170 кілометрів з одного з найбільших в Україні свинокомплексів. З Криворіжжя на Дніпровський м'ясокомбінат їх привезли ще минулої п'ятниці, 16 грудня. Тоді й мали відправити на переробку. Та того дня росіяни вкотре атакували ракетами енергетичну інфраструктуру України. В області виникли перебої з електрикою. Технологічний процес на підприємстві зійшов на нівець. Временний ізолятор для того, щоб всі не обстоялись, тобто стрес у них пройшов, вони спокоїлись і свободно йшли на убой. У цьому хліві свині мають перебувати до 6 годин. Цей час давно сплив, а світло, яке необхідне для виробництва, так і не з'явилося. Тож паць довелося ще й підгодовувати. Стандартна свиня 110 кг. При відстої вона втрачає десь до 2%. Ми підкармлюємо їх там і підпаюємо. Але по технологічному процесу це не повинно бути. За технологією, на м'ясопереробному підприємстві електриці підпорядкований практично кожен етап – від забою свині до упаковки товарної продукції. Убой зробити без електричества води взагалі не те, що його невозможно зробити. По обвалці так же само. Ми можемо сирію обвалити, але упакувати ми не можемо. У нас дуже стоїть мощна упаковочна машина. При упаковці ми отримуємо сроки. Якщо ми продукт не упаковуємо, відповідно, після обвалки сроки сокращаються в рази. Відповідно, м'ясо відкрите – це 48 годин реалізації. К сожалению, в наших условиях це тяжело зробити. Без електрики і ні туди, і ні сюди. Охолодження, зважування, вентиляція. Владислав на обвалці свинини каже, відокремлення м'яса від кісток чи не єдиний процес, який дозволяє працювати попри брак світла. Проте недовго. Холодно, руки замерзають, води немає, нічим помити, ні інструмент.
отсутствие гигиены. Просто. Потому что это все технический процесс. И все очень и очень плохо. Ну, он даже пара сорта идет. На підприємстві констатують перебої з електрикою останні 2 місяці, але під планові відключення підлаштувалися. Для цього придбали генератор, а кілька добова відсутність світла вперше. Вона паралізувала виробництво і генератор не рятує. Якщо ми будемо це робити через генератори, через где-то закупну воду з усім остальним, ну, матеріалами, пройде дуже суттєве подорожання продукції. І ми не зможемо конкурувати в ринку. Дніпровське м'ясопереробне підприємство, яке входить до складу провідного українського холдингу КСЖ «Агро», в умовах війни робить свій внесок у попередження продовольчої кризи. Свіжу свинину відправляють на прилавки крамниць не тільки Дніпропетровщини, а й Харківської та Запорізької областей. Закривають і гуманітарні потреби. М'ясом забезпечують шпиталі та військові підрозділи. КСЖ «Агро», воно на сьогодні є одним із підприємств продовольчої безпеки нашого регіону. Я кажу, не тільки за Дніпропетровську область, а й за Харківську. І Запоріжжя, яка на сьогодні поруч з нами, це практично теж, так сказати, наша зона відповідальності. Так що КСЖ «Агро» на сьогоднішній день працює і забезпечує якісну м'ясну продукцію весь цей регіон. Та нестабільність з електрикою сьогодні поставила під загрозу стабільну реалізацію продукції. Перероблену свинину відвантажують у мережі супермаркетів з перебоями. Крім того, магазини через ризик зануритися в темряву на невизначений строк скоротили замовлення. Аби підлаштуватися під нові виклики, графік роботи персоналу зробили гнучкий. Якщо світло з'являється вночі, не гребують і нічними змінами. Люди на блекаут відповідають солідарністю та взаємодопомогою. І навіть при вимкненому світлі... Ненавидим морков. Я можу сказати одно, що... Русський корабль, іди ти на... Україна, понад усе. Тільки так. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».З бібліотеки у волонтерський хаб. Із початку Великої війни одна з книгозбірень Кам'янського району стала осередком допомоги місцевим та переселенцям. Там проводять різні культурні заходи, аби відволікти українців від негативу. Серед активностей і виставка картин однієї з майстринь громади. У бібліотеці художниця Анастасія організувала школу акварелі, де вчить малювати дітей з Маріуполя, Краматорська, а також їхніх батьків. Малюнками мисткиня збирає кошти для військових, які потім конвертуються у смаколики та теплі речі для захисників. Окрім цього, щоп'ятницю у бібліотеці проводять юридичні консультації. Коли розпочалася війна, в мене з'явилася така думка, що я би хотіла продати частину своїх картин на підтримку з ЗСУ. Ось. І була відкрита в березні виставка, було продано більш 5 картин, після чого з'явилась дуже велика кількість охочих, котрі хотіли малювати свої роботи на підтримку. Хочеться чогось позитивного, не тільки мені, але й дітям, котрі приходять до мене малювати. Роботи стали більш сочні. Ми намагаємося підтримати себе і тих читачів, які зараз приходять до нас до бібліотеки, кам'янчан, гостей нашого міста, які зараз живуть тут у нас як переселенці. Зараз їх понад 40 тисяч людей у нас в Кам'янському проживають, і понад 300 людей вже є читачами нашої бібліотеки. Все те, що ми поновили, наші клуби за інтересами, і краєзнавчі, і хобі-клуб, і лекції з історії світової художньої культури, і день кіно, і концерти, і презентації. Дніпро відвідав голова Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав побував у благодійному фонді «Карітас», який масштабно допомагає людям під час війни. Як переселенцям, так і тим, хто опинився у складній життєвій ситуації. Один з напрямків організації – це екстрене реагування. Ми забезпечуємо бенефіціарів як продуктами харчування, засобами гігієни. Є в нас також спеціалізовані набори для людей з обмеженими можливостями та дитячі набори. Додатково ми допомагаємо бенефіціарам, які проживають в місті Дніпро та області,
паливом для обігріву. Додатково ми допомагаємо громаді міста Дніпра з відновленням пошкодженого житла внаслідок ракетних обстрілів. Таким чином ми охопили більше ніж 20 домогосподарств. На базі благодійного фонду «Карітас» організовано шелтер та дитячий центр для переселенців, які у Дніпрі перебувають транзитом. У нас є в нашому дитячому просторі психолог, який індивідуально займається і також в групах займається з дітками. Також у нас є соціальний педагог і аніматор, тобто я. І ми займаємося з дітками, ми проводимо, у нас різні направлення є, і проводимо що? Ми фарбуємо щось, малюємо, спілкуємося, розважаємо, тобто є різні заняття, є різні направлення. У нас є генератор, у нас є лампи, які працюють, і ми ставимо завжди діткам, все виділяється найкраще, тому ми займаємось навіть, коли немає світла. У рамках візиту Блаженнішого Святослава організували зустріч з представниками управління ООН з координації гуманітарних питань та Дніпровської мерії. Говорили про подальшу співпрацю для допомоги переселенцям. Ми співпрацюємо зі всіма волонтерськими благодійними організаціями, ми співпрацюємо і в тому числі і з Caritas. Ми розуміємо, там, що немає такого чіткого поділу на сфери, кожен працює з тими людьми, які до них звернулися. Хтось може піти до представництва Червоного Хреста, хтось може піти до представництва ЮНІСЕФ, хтось може піти до Caritas. Кожен з них має можливість надати допомогу. Міжнародні організації допомагають не лише переселенцям. 6660 гривень на кожну дитину можуть отримати матері-одиначки від Всесвітньої продовольчої програми ООН. У Дніпрі вже розпочали оформлювати такі виплати. Для подання заявки жінкам необхідно звернутися до управління соцзахисту населення за місцем проживання. Одинока мама – це є жінка, яка офіційно не перебуває в шлюбі. І в якої в свідоцтві про народження дитини не вказаний батько або вказаний зі слів матері. В неї повинен бути витяг на руках з Сімейного кодексу України, стаття 135. Вони до нас звертаються особисто. При собі вони мають мати паспорт оригінал, ідентифікаційний номер та свідоцтво про народження дитини. Якщо в них є ідентифікаційний номер на дитину, також його потрібно взяти. Також при собі потрібно мати активний номер телефону, на нього прийде СМС, своєрідний ключ для подачі заявки на ООН. Вона розглядатиметься 14 днів, а потім, якщо з документами все гаразд, надійдуть виплати. Наразі у Дніпрі на обліку понад 1700 одиноких матерів. Тетяна самотужки виховує двох дітей. Каже, допомога від організації для неї – суттєва підтримка. Гроші витратить на шкільне приладдя та одяг. Позвонили з соціальної захисту і сказали, що є така допомога. Что можно получить ее. А так я уже давно здесь нахожусь. Девочки всегда нас информируют. За первым сыном, ему уже 13 лет, я здесь нахожусь. И сейчас дочечки 7 месяцев. Также у девочек получаем социальную помощь. В теперешнее время это очень существенно, когда ты с двумя детками, и бабушка, пенсионер. То я благодарна. Сувеніри від Єзерського на допомогу ЗСУ. У Дніпрі розігрують футболку та м'яч від футболіста з матчу «Зірок футбол заради перемоги». Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив керівник фанатського руху Дніпра Євген Переверзєв. Футболка з автографами. Свої підписи там залишили Маркевич, Тем'яненко, Михайличенко, Сачок, Вірастюк, Селезньов та Горяїнов. Умови розіграшу прості. Треба закинути на карту 200 гривень, надіслати скрін про оплату і отримати номер учасника лотереї. Дедлайн – 24 грудня. Більше внесків – більше шансів виграти. Нових власника футболки та м'яча – визначать рандомно. Переможців оголосять 24 грудня о 20-й. Зібрані гроші підуть на підтримку фанатів ФК Дніпро, які служать в лавах ЗСУ та інших військових формуваннях. Контролюють щодня. У Дніпрі інспектори міського департаменту торгівлі та реклами перевіряють точки продажу ялинок, яким видали дозволи на торгівлю. Рейди проводять 10 днів. Кажуть, поки порушень не фіксували. Зокрема, інспектори цікавляться наявністю угоди на продаж, походженням ялинок та спеціальними бірками на кожному дереві. Зазначимо, цю інформацію може вимагати будь-який покупець. Зараз на ялинкових базарах є сосна традиційна та кримська, а також ялинка Нордмана та ялинка європейська. Нагадаємо, у різних районах Дніпра нині 124 точки офіційного продажу ялинок. Але цей перелік, додають у департаменті торгівлі та реклами, може доповнюватися. Договор з благоустройством «Дніпровські активи», в ньому вказан адрес,
есть схема расположения и так далее. Это документы о приобретении елки, где и когда она была приобретена. Паспорт радіаційної якості і протокол радіаційного дослідження. Якщо вони легально завезені, значить платиться податок. Вони не вирубуються просто з лісу, хтось прийшов собі, нарубав ялинок, на цьому заробив грошей, а при цьому наніс шкоду екології і всьому іншому. Щоб вона була зелененька, гарненька, пухнаста, саме головне, і об'ємна, так би сказати. Кожен день з 10 декабря відбуваються рейди инспекторов Департамента торговли и рекламы и коммунального предприятия «Днепровские активы» по выявлению незаконных точек. На сегодняшний день ни одной точки незаконной не было зафиксировано. Чекаєш на диво – стань чарівником сам. Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучитися до благодійної акції та виконати бажання дитини. Листи мрії маленьких українців розмістили на платформі «Є-допомога». Є Миколайчику слід обрати лист дитини і натиснути «Допомогти». Подарунок можна передати малечі при зустрічі або надіслати новою поштою. Можна й оплатити сертифікат, щоб дитина самостійно обрала іграшки. Акція до 14 січня 2023 року. Аби Святого Миколая, який летить у небі, не збила ППО, українці пересадили його на залізничний транспорт. Протягом 5 днів країною курсуватиме потяг, на якому улюблений святковий персонаж роздаватиме дітлахам смаколики. У турбині Миколай зібрав понад 30 тисяч подарунків. Заїде чарівний дідусь до прифронтових та деокупованих населених пунктів. Йдеться про міста і села Харківщини, Донеччини, Миколаївщини та Херсонщини. Ароматний пряний з великою кількістю сухофруктів та горіхів із секретом у рецепті. Для багатьох країн цей десерт став традиційним частуванням та невід'ємною частиною святкового столу. Як ви вже здогадалися, йдеться про різдвяний кекс. Він гарантує не лише аромат на всю оселю, а й новорічний настрій, якого так не вистачає цьогоріч. Нашій Дар'ї Пшеничній вдалося знайти найсмачніший рецепт святкового десерту. Усі подробиці у наступному сюжеті. Англійський пудинг, німецький штолен, французьке поліно та італійський панфорте. Як тільки не називають традиційний різдвяний десерт, який з кожним роком набирає все більшої популярності. Готують його і в Україні. У цього смаколика десяток варіацій рецептів. Але ми знайшли найсмачніший – з горіхами, родзинками та в'яленими ягодами. Якщо вам здається, що приготувати цей десерт зможуть лише професійні кондитери, то помиляєтесь, адже смаколик під власний рукам навіть тих, хто випікатиме його вперше. Тож, для ідеального різдвяного кексу нам знадобляться молоко, вершкове масло, цукор, яйця, борошно, дріжджі, імбир, кориця, для начинки – горішки та сухофрукти, а для сиропу – лікер, апельсиновий сік, ванільний цукор та цедра. Прежде чем переходить к самому тесту, нам нужно заранее замочить сухофрукти с орехами. Сегодня я выбрал миндаль, арахис, вяленую вишню и изюм. Замочила їх в лікьорі, ванільному сахарі і фреш з апельсина. Підготували начинку і тепер беремось за тісто. Умовно поділяємо інгредієнти на мокрі та сухі. Розпочнемо з перших. Первоначально для теста нам потрібно подогріти молоко і сливочне масло. На молочну смесь не потрібно доводити до кипіння, тільки подогріти, щоб потім там розтворити сахар. А щоб не гаяти час, поки розтоплюється масло, підготуємо для нашого тіста сухі інгредієнти. Просіюємо муку. Теперь добавляем молотый имбирь и молотую корицу. Теперь в пряности и муку мы добавляем мокрые дрожжи прессованные и, знаете, делаем такую крошку. Наше масло розтопилося, тепер вводимо туди цукор. Помішуємо до однородності, аби цукор повністю розтанув. І даємо охолонути наші рідкі суміші. У нас молочна смесь остыла, ми будемо сюди добавляти яйцо. З яйця нам нужен тільки жовток, білок нам нікуди не нужен. Мне удобнее всего вбивать яйцо в піалу і доставати оттуда жовток рукою. Ретельно перемішуємо жовток із сумішю. І нарешті поєднуємо усі інгредієнти. Їх можна замісити комбайном або ж просто руками. У нас тесто має вимішатися, щоб там взагалі не було комочків. Мінімум 7 минут, желательно 15. Добре замішали і даємо тісто відпочити приблизно 15 хвилин. А поки відпочиває тісто, відпочити можемо і ми. У нас тесто постояло 15-20 минут, ми можемо його достати. Зараз я буду в нього вмішувати наші заранее заготовлені сухофрукти і орехи.
После чего я возьму его, разделю на две части и после этого ми його розкинемо по формам і будемо випікати. Слід додати, що вимішувати варто лише сухофрукти та горішки. Сироп, у якому вони набували аромату, нам не знадобляться. Його ви зможете додати у чай, коли будете ласувати готовим смаколиком. Сам уже сформований штолін ми відправляємо в тепле місце, щоб він у нас ще відхнув минут 10-15. Штолін ми перед випіканням нічим не смазуємо, ставимо його випікатися при 175 градусах. Примірне час випікання – це від 45 минут до часу. Нарешті наш смаколик готовий. Після випікання щедро змазуємо його розтопленим маслом та посипаємо цукровою пудрою. Чесно скажу, від аромату аж паморочиться у голові. Однак, якби руки не тягнулися посмакувати хоча б шматочком, не вийде. Адже у цьому й весь секрет. Після випікання кекс повинен настоятися в холодильнику ще близько тижня, а то й більше. Такий штолін ідеально подає. Дойдет к рождественскому столу, порадовать вас и ваших близких, поэтому, пожалуйста, готовьте. Приятного аппетита. Дарья Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Відсутність світла не зламає нас, бо світло в кожному з нас. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети дивіться на Ютуб. Після випуску про погоду. Тримаємося разом. Слава Україні!